Великдень Об'єднаної Православної Церкви України. Головний собор, де проводить богослужіння предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній Михайлівський Золотоверхий. Від Золотоверхого Києва тепло нашої любові та вітань, наші молитовні побажання ми надсилаємо тим, хто святкує Великдень в умовах окупації, за ґратами полону чи несправедливого ув'язнення. Ми просимо Господа захисту, миру і свободи для кожного із вас. Євангеліє у Михайлівському соборі зачитали 8 мовами. Відвідав нічне богослужіння і Петро Порошенко. Для нього цей Великдень – останній в якості президента. На ранок кількість відвідувачів собору зросла. У Михайлівському монастирі зазвичай велелюдно, але в цьому році теж по-особливому було дуже багато людей. Це вперше в історії Української Православної Церкви, що ми об'єднуємося. На подвір'ї зібрались бажаючі посвятити Пасху і ковбаску. Настрій тут дуже святковий, багато людей у вишиванках, багато хто приходить цілими родинами. Переважно це парафіяни колишнього Київського патріархату, які традиційно відвідують Михайлівський собор. Та кажуть, що відчуття єдності після створення автокефальної Української Православної Церкви з'явилось не у всіх. Поки такого впевненого відчуття немає. Люди не хочуть об'єднуватися, не хочуть ставати українцями. Все як завжди. Невдоволення статусом Православної Церкви України напередодні висловив і патріарх Філарет. Для України ми є патріархат, а для зовнішнього світу, тобто для православного світу, ми є Київська митрополія. Але віримо, що прийде час, коли і все православ'я визнає Українську Церкву. Перший Великдень автокефальної церкви не можна назвати дійсно об'єднаним. Та відвідувачі Михайлівського собору вірять в майбутнє об'єднання парафіян Православної Церкви України. Українці, на жаль, досі діляться, тому що ще є ще Російська Церква, називаємо її так, як є, да? Російська Православна Церква на території України. Але це особиста справа кожного, до якої церкви ходить. Ми обираємо Українську Церкву. От я гадаю, що ще більше і більше громад в цьому році, в наступному році приєднається до Української Православної Церкви. Церква стала єдина, що ми зараз в Українській Церкві, що в нас є своя церква. Мені здається, єдність є завжди українського народу.